Хмельничанка Марина сьогодні вперше брала продукти молочної кухні для своєї 8-місячної доньки Еми. Нам вже по віку пора вводити творог. І починаємо ми з творожної пасти. Через 2 тижні будемо вже вводити кефір, так що молочна кухня, як нам каже педіатр, це найкращий вибір. Лікарка-консультантка Хмельницької міської дитячої лікарні Надія Лазаренко пояснює, щоб скористатися послугами молочної кухні, необхідно прийти на прийом до лікаря та отримати рецепт, який діє місяць. Дитину зважити, определити, як воно, яку дає прибавку ваги. Там живі ці бактерії, дуже хороші. Ефект від них, якщо в дитини проблеми з шлунково-кишковим трактом, закрепи, послабляючи цей стілець, після хімії різної, після антибіотиків, теж хорошо. А як здоровим дітям 7-8 місяців водиться. В день на молочній кухні готують 50 порцій кефіру та 100 порцій пасти. Перед використанням увесь посуд проходить стерилізацію. Приїдемо, все перемиємо, загружаємо. І тоді включаємо, а на ту сторону вже все стерильне. Сировину отримують із Дережнянського молочного заводу, розповідає старша дієтсестра Тетяна Федак. Привозиться молоко, потім воно поступає в гарячий цех. Ми його в цих котликах перекип'ячуємо, 20 хвилин кип'ятиться, потім остуджується в цих охолоджувачах. Охолодили, переносимо його до термостата сквашуватись. Оце для цедофільної пасти, в нас в залежності від того, скільки замовлення, ми його заквашуємо. Потім вона відливається в мішки стерильні і підвішується в холодильник. Сироватка стікає, а маса ця творожна, і ми тоді готуємо цю пасточку дуже корисно. Жінка додає, що попит на продукти молочної кухні з часом збільшується. Почали мамочки приходити, до 50 дітей у нас є. Навіть вже і збільшилось. Про переваги цих продуктів каже. У нас термін придатності тільки доба. Немає ніяких консервантів, ні стабілізаторів, ніяких красителів, там, ні підсолоджувачів. Воно натуральний продукт, такий, як потрібно дитині до 3 років. Воно лікує дисбактеріози, і бактеріози всякі, і розлади кишківника. Діти із малозабезпечених родин можуть отримати кефір та пасту безкоштовно. Вона має декілька пунктів у центрі, на вулиці Свободи, на мікрорайоні Озерна. Ігор Бойко додає, що молочна кухня – збиткове підприємство. На її утримання з бюджету лікарні беруть 50 тисяч гривень щомісяця. Молочна кухня знаходиться на утриманні бюджету комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня. Ми сподіваємося, що молочну кухню не будуть закривати. Наразі офіційної інформації з приводу таких речей немає. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.